Подолання корупції, певно, одна з євроінтеграційних вимог, яку реалізувати чи не найскладніше. Нам треба оновити керівний склад антикорупційних органів, винести реальні вироки топ-хабарникам. Що ще треба зробити? Які пункти Україна вже втілила в життя, а які досі не під силу антикорупціонерам? З'ясовувала Ніна Коломієць. Шлях довжиною понад 10 років. Україна продовжує впевненими кроками рухатися в бік Європи. Ми вже маємо зелене світло від Єврокомісії щодо початку переговорів про вступ до ЄС. Якщо умови, які для цього нам висунули єврочиновники, порівняти з відрізками автомобільної дороги, ми побачимо, що деякі вже гладенькі, майже без вибоїн, якось тут на Хрещатику, а деякі змушують нас відчувати тряску, як там на Бруківці. Ось таким каменем спотикання на шляху України до ЄС стала корупція, яка нікуди не зникла, навіть в умовах війни. Свіжий приклад. Майже мільйон доларів у коробках від цукерок і побутової техніки. Це кадри обшуку, який правоохоронці провели напередодні у колишнього голови Чернігівської обласної військово-лікарської комісії. Слідчі переконані, усе це хабарі, адже посадовець допомагав чоловікам призовного віку виїжджати за кордон. Війна стала золотою жилою для працівників військово-лікарських комісій ТЦК, наголошують у Нацагентстві з питань запобігання корупції. Лише за півроку фахівці НАЗК виявили у воєнкомів необґрунтованих активів на понад чверть мільярда гривень. Ми нещодавно проводили масові перевірки по воєнкомам. Відносно трьох обласних воєнкомів були складені відповідні матеріали. Деякі з них перебувають під вартою, по деяким поставилось питання про стягнення необґрунтованих активів. У нас навіть десь були спекуляції, що навіть звинувачували зриві мобілізації. Одеському воєнкому Євгену Борисову працівники ДБР повідомили про підозру в незаконному збагаченні на понад 180 мільйонів гривень. У нього знайшли віллу в Іспанії, а також автопарк дорогих машин, оформлених на матір, дружину і тещу. А це кадри обшуків у керівника Дніпровського обласного ТЦК Анатолія Пікала. Правоохоронці підозрюють його у незаконному збагаченні на майже 8,5 мільйонів гривень. За час повномасштабного вторгнення РФ на територію України встиг оформити на батька кілька автомобілів та квартир. Фігурант також зареєстрував на нього підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 квадратних метрів. Проте жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило. Тепер викрити нечистих на руку працівників ТЦК та й інших чиновників буде легше. 4 місяці тому в Україні відновили обов'язкове електронне декларування. Це була одна з вимог Міжнародного валютного фонду та Євросоюзу задля подальших перемов про вступ України до ЄС. Окрім того, що Єврокомісія відзначила те, що ми молодці, що прийняли нарешті антикорупційну стратегію, прийняли державну антикорупційну програму. Це два великих системних стратегічних документи, які дуже важко нам давалися. Ми нарешті відновили електронне декларування. Розслідування корупції на найвищому рівні та винесення справедливих вироків топ-хабарникам – один із викликів, які прийняла Україна. Для цього, за рекомендацією Єврокомісії, були призначені нові керівники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Цей рік ми показали найкращі результати по всіх показниках. Тобто, якщо ми візьмемо кількість направлених до суду, кількість повідомлених підозр, відшкодування збитків, то ці показники є кращими. Протягом 2023 року викрито на гарячому голову Верховного суду, суддів апеляційного суду, забезпечено притягнення до кримінальної відповідальності 11 народних депутатів, 3 заступників міністрів. І якщо говорити в цифрах, 21 особу з числа вищих посадових осіб держави, 39 керівників державних підприємств, 16 суддів. А ще спеціалізована антикорупційна прокуратура нарешті стала незалежним органом. В грудні цього року Верховна Рада проголосувала цей відповідний законопроект. І дійсно для нас зараз є головним завданням, щоб ми забезпечили постійну безперервну роботу саме
САП з моменту переходу її від як департаменту Офісу Генерального прокурора до незалежної окремої юридичної особи. Наші антикорупційні успіхи відзначили фахівці міжнародної організації Transparency International. Там щороку розраховують індекс прийняття корупції. 36 балів зі 100 можливих – це свіжий показник для України. І він на 3 бали більше, ніж роком раніше. Таким чином ми наблизилися до середнього результату інших країн – кандидаток до Євросоюзу. Єдиний пункт антикорупційних рекомендацій Єврокомісії, який Україна довгий час не виконувала – ухвалення закону про лобіювання за європейськими стандартами. Але його вже теж майже закрито. Напередодні відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Та головне, аби боротьба з корупцією в Україні відбувалася не тільки на папері, а й на ділі, наголошують європейські фахівці. Прийняття відповідного законодавства – це лише одна сторона медалі. Інша – це застосування написаного на папері в дії. І саме тут, у боротьбі з корупцією, потрібно, щоб влада діяла. Треба, щоб корумпованих олігархів ввели в наручниках до зали суду. Отже, прийняття законодавства і контроль за фактичним виконанням цих законів – це саме те, що потрібно. Що більше ми інтегруватимемося до Європи, то прискіпливіше там стежитимуть за реальним станом справ в Україні. Партнери, які дають нам гроші, хочуть бути впевненими, що допомогу ми використовуємо за призначенням і що вона не осідає у кишенях хабарників. Приблизно за місяць Єврокомісія представить черговий звіт щодо України. Там будуть нові рекомендації, а отже, нові ділянки шляху, які нам ще доведеться подолати. З вірою Європи. Українське майбутнє. Ніна Коломієць, Владислав Політ, Володимир Дєдов, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».